вечір, малятка, любі хлопчики та дівчатка. Дуже-дуже рада вас всіх сьогодні бачити знову разом з нами. Привіт, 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 наші маленькі друзі. Даринко, а я дивлюся, у нас ще ціла велика купа малюночків. Та ми їх ніяк не можемо пригледіти, але ми обов'язково це зробимо разом з вами. Тому я пропоную уже не гаяти часу і розпочинати перегляд малюночків, а саме 1-го А класу 31-ї гімназії міста Черкаси. Ну що ж, поїхали! Щойно малята ми передивилися малюночки 1-го А класу. Тож приємного перегляду мультика. Середульший сяк такий, а найменший геть дурний. От чи скоро, чи не скоро, приключилося їм горе. Хтось у поле став ходить і пшеницю толочить. Про таку лиху пригоду ще ніхто не чув із роду. Тож надумали ходити, уночі той лан глядіти. Ти, Іванко, йди туди, поле краєм обійди. Тут заляжу я з Данилом. Не втече вже лиходій.
Зорі! Зорі! Одна, дві, три. До світанку не злічити. Три, чотири, п'ять, шість. Як на пальцях рахувати? Відпусти мене, прошу. Дам тобі я трьох коней, та таких, яких донині не зустрічалося людині. Більших двох, як хоч, продай. Горбанька ж не віддавай. В ясен день, у тьмі нічній, він товариш буде твій. Прощавай, іду на волю. Гей! Тільки цур не в наше поле. Ходи хата, ходи піч. Господарю, ніде лягти. Як мені п'яному хмільному буйну голову вберегти? Ех, гупни, нога, не жалій, чобота. П'яне море по коліно, голова недорога. Диво дивне. Цур мене. Дурник наш і два жеребця.
ось такі чудові малюночки ми разом з вами переглянули. Мені вони дуже до вподоби і дрімотику вони дуже-дуже сподобались. Правда, дрімотику? Я просто в захваті. Я також. Дякуємо вам, наші любі, за них, за те, що ви все-таки потратили свій час і намалювали нам малюночки і порадували нас з дрімотиком. Ви обов'язково отримаєте за них приємні, гарні, спеціальні призи за вашу старанність. Але час уже пізненький і нам потрібно, на жаль, з вами прощатися. Але не сумуйте, ми з вами зустрінемось уже завтра у цій же годині, аби додивитися ще малюночки, адже в нас їх дуже-дуже багато. Просто ціла купа. Бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких присолодких снів. Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!